вивчили відео з більше тисячі камер спостереження. У ДБР заявили, нардеп від «Слуги народу» Олександр Трухін міг не бути за кермом «Ауді» в момент аварії. Це відео зафільмувала камера на трасі Полтава-Київ за півгодини до ДТП. При кермі автівки Трухіна чоловік у червоному одязі. Тоді, як на кадрах з місця трощі, нардеп у темному костюмі і білій сорочці. У Держбюро розслідувань кажуть, шофер за всю поїздку не змінювався. Але хто він, сказати зможуть тільки після отримання результатів п'ятої експертизи. А сьогодні вже на другий допит викликали поліціянта, який надав журналістам відео зі своєї нагрудної камери. Коп був на місці аварії з Трухіним у серпні торік, у якій постраждали шестеро людей. І зафіксував, нардеп намагався втекти з місця трощі та хотів підкупити патрульних і свідків. За це проти нього навіть порушили справу. Оголошеного в розшук нардепа Сергія Кузьміних затримали. Це підтвердили в Національному антикорупційному бюро. Політик нібито разом із адвокатом самі прийшли до бюро. Там йому вручили клопотання про обрання запобіжного заходу. Суд о 15-й. Чому нардеп раніше не з'являвся до слідчого, його захисник повідомляв, був у лікарні. Але жодних документів на підтвердження не надавав. Нагадаю, нардепа зі «Слуги народу» Сергія Кузьміних зловили на гарячому під час отримання понад півмільйона гривень хабаря. У НАБУ зазначили, гроші він одержав ніби за сприяння в укладенні контрактів між приватними компаніями та лікарнею в Житомирі. Військова техніка в Білорусі підійшла на відстань 50 кілометрів до кордону з Україною. Про це свідчать нові супутникові знімки. Західні ЗМІ знову заговорили про те, що Росія може напасти вже в лютому. В українському уряді закликають не вірити жодним апокаліптичним прогнозам. Водночас до Польщі вже прибули майже 2000 американських військових для підсилення східного флангу НАТО. Про російську загрозу Борис Бондарчук. Зенітно-ракетні комплекси та 15 штурмовиків Су-25. Це російське озброєння та техніку на аеродромі Білорусі зазнімкувала американська компанія Maxar Technologies. Їх підхопили світові ЗМІ. Йдеться, що світлини зроблено напередодні оголошених Росією і Білорусію спільних навчань «Союзна рішучість 2022». Вони мають стартувати в четвер і спрямовані, як заявлено, для тренувань відбиття нападу на південні кордони їхнього альянсу. До найближчих населених пунктів України звідти менше 50 кілометрів. Утім, міністр оборони України Олексій Резніков заспокоює, ймовірність значної ескалації низька. За його словами, українська розвідка уважно спостерігає за активністю російських військ, а також за майбутніми російсько-білоруськими навчаннями. Військові прораховують усі можливі сценарії, аби контролювати ситуацію. Воїни активно тренуються зі зброєю від міжнародних партнерів. Також продовжують розгортатися сили територіальної оборони. Обов'язок військових – прораховувати всі можливі сценарії, навіть найгірші. І робити усе належне для нейтралізації загроз. Це зараз і відбувається. Ймовірність значної ескалації станом на сьогодні продовжує оцінюватися як низька. У відповідь на можливу загрозу російського вторгнення сили НАТО почали посилювати східні рубежі Європи на межі з Україною. На вихідних Америка прислала до Польщі елітний підрозділ десантної дивізії. Це розгортання є розумним заходом для забезпечення колективного запобігання будь-яким цілям війни. Воно носить оборонний характер і безсумнівно йдеться про забезпечення захисту всього альянсу. Про підтримку України заявив президент Франції Еммануель Макрон під час телефонної розмови з американським президентом Джо Байденом. Вони обговорили, як спільно знизити військове напруження навколо українського кордону. Кремль дотепер вимагає, щоб Україну не брали до НАТО. Ви думаєте, є щось конкретне, що хоче отримати Володимир Путін? Я думаю, він не зможе отримати нічого. Шукати дипломатичних компромісів до Москви сьогодні вирушив Еммануель Макрон. Тим часом Джо Байден має в плані зустріч із німецьким канцлером Олафом Шольцем. Він дедалі частіше засуджує російську агресію. Ми завжди говоримо дві речі одночасно. З одного боку, Росія повинна знати, що якщо буде військова агресія проти України, це матиме високу ціну. А з іншого боку, ми готуємо шлях, щоб переговори могли відбутися знову. Вже наступного понеділка німецький канцлер планує відвідати Київ, потім попрямує і до Москви. Борис Бондарчук, програма «Вікна», СТБ. Понад 23 тисячі нових випадків ковіду за добу зафіксували в Україні. Це вдвічі менше пікових значень минулого тижня. Але про спад хвилі поки не йдеться. Бо ж у вихідні традиційно тестуються менше українців. Перше місце за кількістю інфікувань посів Київ. Понад 2200 ковідних хворих.
Кількома сотнями менше випадків на Одещині. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко каже, невдовзі недужих буде по 60 тисяч на добу. Але вже на початку березня ситуація має стабілізуватися. Враховуючи досвід інших країн, де від початку зростання захворюваності до піку проходить близько одного місяця, а в Україні зростання триває вже 4 тижні поспіль, на наступному п'ятому тижні також очікується зростання кількості випадків коронавірусної хвороби. А уже із сьомого тижня 2022 року захворюваність, ймовірно, почне стабілізуватись та знижуватись. Поки ж на межі червоної зони з десяток областей. У Рівненській та Івано-Франківській вже діють найсуворіші обмеження. Медики просять не тішити себе думкою, що омікрон – легкий штам. Тестуватися і починати лікування за перших симптомів. Високі температури в дітей і інтоксикаційні виражені синдроми у молоді. Всі так настроїлися, що омікрон – це теж щось таке просте, але ж лікувати дуже складно. Свідчить досвід тих країн, які вже проходили цю хвилю омікрона, вона дуже швидко наростає і також швидко завершується. Через те, що одночасно хворіє дуже велика кількість людей. У світі за весь час пандемії на COVID занедужало 396 мільйонів людей. Померли майже 6 мільйонів. Рекордні цифри фіксують у Росії. Напередодні там виявили понад 170 тисяч нових випадків хвороби. Попри це, суворіших обмежувальних заходів запроваджувати не будуть, а навпаки пом'якшують правила самоізоляції. Тим часом у столиці Канади надзвичайний стан. Однак не через стрімке поширення COVID, а через масштабну акцію антивакцинаторів. Чого хочуть протестувальники, знає Леся Красун. Сирени швидкої допомоги жителі російського містечка Бор, що в Нижньогородській області, чують регулярно. Місто, як і країну загалом, накрила п'ята хвиля коронавірусу. Омікрон, хай і легший за дельту, шириться небаченими темпами та кладе людей до реанімацій. Коронавірусна інфекція, ви знаєте, там омікрон протікає легше. Но, тем не менее, в стационар люди продолжают поступать, и тяжелые пациенты остаются. Реанимация заполнена всегда, и надо отметить, что вот на данный момент реанимация заполнена пациентами, которые 100% являются невакцинированными. Кількість заражень у Росії стрімко зростає від середини січня. Щодня фіксують новий коронавірусний рекорд – 50 тисяч, 100 тисяч та, зрештою, 180 тисяч хворих на добу. Такого не було навіть за найгірших часів, коли людей косила дельта. Практично в 6 разів виросло кількість визовів на дом. Примірно стільки ж у нас увеличилось кількість дзвінків і кількість посещень в поліклініку. Попри моторошні цифри, посилювати карантин у Росії не планують. Навпаки, в країні скасували обов'язкову двотижневу ізоляцію для осіб, які контактували із інфікованими. Пацієнтів, які лікувалися від ковіду понад тиждень, виписуючи, не зобов'язують робити повторний тест. А з переліку необхідних засобів особистого захисту виключили одноразові рукавички. Часом у канадській Отаві запровадили надзвичайний стан. Однак не через коронавірус, а через протести антивакцинаторів. Мітингарі з усієї країни просто паралізували місто. Їх уже більше, ніж поліції, що охороняє столицю. І схоже, що на вулицях вони будуть довго. Із собою принесли мобільні вбиральні, сауни та навіть надувні батути для дітей. Канадський конвой свободи, марш на столицю, почали далекобійники 10 днів тому. Водії ваговозів обурилися через нові правила перетину кордону для невакцинованих. Після повернення із робочої поїздки тим, хто не щепився, потрібно на 2 тижні піти на карантин. А це означає випасти із робочого графіка та втратити гроші. Жовтими парасольками вийшли на вулиці протестувальники в Нідерландах. Люди твердять, що втомилися від постійних обмежень і хочуть повернутися до старого, до карантинного життя. Обіцяють виходити на вулиці, аж доки влада не почує їхніх вимог. Правила, за якими нас примушують жити, обмежують нашу волю. Те, що ми маємо зараз, не свобода. Послаблюють обмеження у Австралії. На зеленому континенті відкрили кордони для вакцинованих туристів. Країна була закритою від світу 2 роки. Карантин по-австралійському був серед найсуворіших у світі. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ. Стрибнув у крижану воду і не виплив. На Дніпропетровщині через забавку потонув 38-річний чоловік.
Він та його товариш прийшли на річку Чортомлик біля села Капулівка. Прорубали ополонку. Відчайдух вирішив у неї пірнути і попросив друга зафільмувати це телефоном. Але випливти з води чоловіку не вдалося. Його тіло аж наступного дня на глибині 4 метрів знайшли рятувальники. Течією потопальника віднесло за 20 метрів від берега. Усі обставини трагедії тепер досліджує поліція.